У музеї національно-визвольної боротьби Іларіон Пилипець презентував два макети криївок. Це удесятеро зменшена копія криївки представника Служби безпеки проводу ОУН Миколи Арценича. Автор макета каже, щоб у деталях відтворити побут мешканців криївки, витратив 2 місяці. Бандерівці називали, що це є хата без вікон. Це вхід, коридорчик. То інструмент на всякий випадок вони залишили, яким будували. І потім пішли сюди, і тут кімнатка 4х6 була, і їх жило там 2 чоловік. Тут все необхідно для життя, і друкуюча машинка, і лампа газова, і свічки на всякий випадок. А це ящик з динамітом, там кладовка для харчування, і бочка також, там в боці зберігалося сало і все інше, і 2 лежаки. А це вбиральня. Директор музею Євген Філь розповів, в січні 1947 року криївку Миколи Арсенича викрили НКВСівці. На той момент у криївці, окрім Миколи Арсенича, були його дружина, а також зв'язкова Романа Шухевича та охоронець. Вони ще не знали, наскільки вони оточені. Була перша спроба вирватися з криївки, і то охоронець відкриває люк, десь наполовину вийшов, дає чергу по солдатах НКВД, вояках, але його було скошено автоматною чергою. Арсенич прекрасно розумів, що їм вже звідси не вирватися. Він бере, стріляє дружину, стріляє зв'язкову, перебирає всі документи, які могли б нанести шкоду організації, старається їх знищити, зв'язки, контакти, переписки. Коли він зрозумів, що далі він вже не може знаходитись, бо він задихався димом, він себе застрілив, і щоб не попасти в полон. На презентацію макетів криївок прийшов колишній політв'язень, тернополянин Ігор Олещук. Він пригадав, у 48-49 роках разом з мамою допомагав у криївках. Побут в криївках був дуже складний. Моя мама прала одежу, одовила їсти, і я якраз тих людей обслуговувати, я бачив, як то було. І крім цього, у них хвороби були, погане харчування, коли їх обступали, вони завжди собі останню кулю гранати тримали на себе. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.